Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо захоплюючий світ Bubble Tea, неймовірних кульок, які можуть зробити будь-яку подію або захід ще веселішим. Bubble Tea – це кульки, які вироблені з натуральних інгредієнтів. Оболонка виготовлена з листю агар-агара, а всередині – фруктовий сік. Але чи можна їсти ці неймовірні кульки? Давайте розберемось. Так, кульки сильні та безпечні для споживання. Саме вони роблять вживання Bubble Tea унікальним досвідом. Більше того, якщо ваша мета тільки насолодитися чаєм, то немає необхідності додавати кульок Bubble Tea. Це пояснює наявність товстої соломинки, яка дозволяє одночасно насолоджуватись похерцевим чаєм, що додає вибуховий смак до цього чудового напою. Дякуємо, що переглянули наше відео. Не забудьте підписатися на наш канал та залишити коментарі нижче. До зустрічі!